перевірка звуку. Ахлен ва мархабан бікум. Сер Гюратай Брахбетай, зотай табдікат майкрофон. Запис. Вітаю вас, панове, з вами Дмитро Чекалкін та програма «Саундчек». «Саундчек» – це перевірка здоровим глуздом подій тижня, що минає. Не примикайте, панове, найцікавіше ще попереду. «Саундчек» щонеділі о 20:45. My dear ladies and gentlemen, welcome aboard. Вітаю вас, панове, з вами Дмитро Чекалкін та програма «Саундчек». Ви знаєте, сьогодні в перший день весни хотілося б трошки відійти від марноти щоденних турбот, від буденностей. Мій улюблений вислів, він, між іншим, завжди в мене тут перед очима. Life is not measured by the number of breath we take, but by the moments that take our breath away. Життя вимірюється не кількістю подихів, які нам судилося зробити, а моментами, коли в нас перехоплювало подих від захоплення. Знаєте, найзахоплюючі, найщасливіші моменти мого життя пройшли на берегах Зачарованої Десни, тому я так люблю цитувати рядки Олександра Довженка. «Благословенна будь моя незаймана дівиця Десна, що, згадуючи тебе, вже много літ я завжди добрішав, відчував себе невичерпно багатим і щедрим. Так багато подарунків ти дала мені на все життя. Далека красо моя, щаслива я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу, сиву воду. Ходив босим по твоїм казковим висипам, слухав рибальських розмов на твоїх човнах і казання старих про давнину, що лічив у тобі зорі на перекинутому небі і досі, дивлячись часом униз, не втратив щастя бачити оті зорі навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах». Згадав ще один вислів, ще одного мого улюбленого автора, Оскара Уайлда. Між іншим, ці рядки вибито на його пам'ятнику в Лондоні, неподалік Трафальгарської площі. «We are all in the gutter, but some of us are looking at the stars». Всі ми, зрештою, в сточній канаві, але при цьому дехто з нас все ж таки дивиться на зорі. У мене був якось випадок в Шарм-Шейху. Я вів велике сімейне застілля на березі Червоного моря. І раптом відімкнули світло в готелі в усьому Шармі. І ми сидимо в повній темряві на березі п'ятизіркового готелю. Я мав якраз оголошувати вихід групи «Моральний кодекс». І раптом я згадав вислів Шопенгауера. Є дві речі, які наповняють мою душу завжди новим і все більше усилюючимся благоговінням і удивленням, чим чаще і продовжительніше я над ними розмишляю. Моральний закон во мені і зв'язне небо надо мною. Тож кажу, поки в нас не все склалося з моральним законом, моральним кодексом, давайте хоча б насолоджуватись зірковим небом. Шарм-Шейх, між іншим, це моє друге велике кохання після «Зачарованої Десни». Мій роман з Шармом триває вже майже 30 років. За ці 30 років багато чого змінилося в Шармі, але незмінною лишається краса коралевих рифів, оспіваних Жаком і в Кусто. В останні тижні зими в мене теж була нагода відвідати один урочистий захід в Шармі. Я навіть записав коротеньке відео, присвячене тому, що оголосив Шарм найбільшим «Russian free resort in the world», де найбільшим туристичним курортом, вільним від російських туристів в світі. Відео записав «Middle Garden». Це один з найяскравіших рифів, описаних Жаком і в Кусто в цій місцевості. Ахлену, загляну, амарха бандикум. Айла сайдати садати фімадінат Шарм-Шейх Аль-Мунавара. Асад Аллаху авкатакум. Фундук Хаят Ридженсі. Вахуа ахсан фундук. في الشرق الأوسط وفي العالم كله لي تحيا وتتعزز الصداقة الأوكرانية والمصرية جوي تكويتني أوكرانسكو يهيبسكي دروجني زيسكي سلاوة أوكرانية إرواي سلاوة
Оскільки Шарм-Ель-Шейх, між іншим, став улюбленим курортом для багатьох мільйонів українців, багато моїх розіграшів привітань іменинників теж пов'язане з цією темою. Давайте послухаємо ривочок. Татьяна Анатольевна, да, добрый день. Это Павел Васильевич Великанов. Я обращался в вашу турфирму по рекомендации Сергея Фадеева. Помните, да? Ну, наверное. Я общался вот с вашей сотрудницей. Сейчас где-то здесь записано Плющенко Оксана, да? Да. Дело в том, что, смотрите, я приехал в Шарм-эш-Шейх. Здесь никто, во-первых, не говорит по-русски, хотя мне обещали. Так, а вы где? Меня... В том-то и дело, что меня поместили в гостиницу «Газалия». «Газалия», где нарисовано три звездочки, три. А я платил за пятизвездочный отель «Four Seasons». Вы представляете? Вот здесь в отеле реконструкция, в отеле, понимаете? Воду отключили, душ в соседнем корпусе. Так, подождите. Вы сейчас там находитесь? Ну да, в 7 утра нас вытащили. Пинками какие-то аниматоры-бедуины. Когда туда уехали? На зарядку. Я уехал позавчера. Да. У меня есть арабско-русский разговорник, но никто ничего не понимает. Так, мой хороший, сейчас подождите, успокойтесь. Так, секунду, сейчас я свяжусь, на работу позвоню. Меня хотят еще переселить в какой-то другой отель, Шершеляфам какой-то, представляете? Там действует центр принудительного дайвинга. Скажите, мне нельзя заниматься... Да какой-то ужас, вы мне какой-то сказали. Так, секундочку, давайте я хоть свяжусь, я просто сейчас не на работе, я сейчас перезвоню Татьяна, туда. Татьяна, еще 2 секунды вашего внимания. Берут деньги буквально за все, даже за завтраки, хотя я оплачивал, представляете? Я купил тур на Ослике до горы Сан-Катрин и обратно. На обратно у меня уже не хватило денег, понимаете? Я пошел в казино, хотел выиграть. И проиграл всю квартиру, машину свою проиграл. Ой, подождите, вы что-то мне какой-то ужас все рассказываете, подождите. Что-то телефон подключен, я вам сейчас перезвоню. Татьяна Анатольевна, с днем рождения, мы разыгрывали о своей просьбе Олега Викторовича. А кажуть, що для того, щоб життя було зачаровуючим, захоплюючим, дивовижним, треба вміти дивуватися, захоплюватись, зачаровуватись. Я в останні тижні зими також мав нагоду відкрити для себе чарівну красу Східниці. Теж записав коротеньке відео. Увага на екран, панове. Українські заробітчани завозять до України 12 мільярдів доларів. Але приблизно таку ж кількість українські туристи вивозять з України, подорожуючи атракціями туристичними по всьому світі. А ми пропонуємо вкладати все ж таки гроші в вітчизняний, внутрішній туризм, допомагати вітчизняному виробникові. І саме для цього знімаємо ці репортажі, саме для цього подорожуємо Україною. Це панорама Східниці. Панове, насолоджуйтесь, милуйтеся карпатськими краєвидами. Панове, насолоджуємося чарівною природою Карпат, оскільки радощів земних нам доля з легкістю дарує і не прощає Бог лиш тих, хто ними нехтою грудує. Тож не будемо нехтувати щедротами буття, панове, не будемо уникати спокус. З часом вони самі почнуть нас уникати, але час цей зовсім не близький. До нових зустрічей, панове, на Прикарпатті, чарівних Карпатах. Всього найкращого, дай Боже, щоб все було гоже. Ви знаєте, панове, кінець лютого, початок березня – це найважчий в психологічному, фізичному плані період року для людини. Тому кращими ліками є сміх. Сміх – це, між іншим, така ж сама захисна реакція, як і сльози, але він краще, тому що від нього менше сирості. Традиційно в останні 2 тижні лютого в Європі проходять великі карнавали. Я в цьому році мав нагоду на запрошення мого товариша Ігоря Захаренка з «Фієрії мандрів» відвідати славетний карнавал в Ніці. Ви знаєте, є вислів відомого французького письменника: «Au carnaval tout le monde est jeune, même les vieux, au carnaval tout le monde est bon, même les laids».
На карнавалі навіть старі люди молодшують і некрасиві люди гарнішують. Я пропоную вам подивитися декілька кадрів з карнавалу. Насолоджуйтесь, панове. Сьогодні з вами на битві квітів на карнавалі в Ніці. Найцікавіше попереду, не перемикайте. Ви знаєте, панове, карневалі буквально в перекладі означає «прощавай м'ясо». В Європі вже в середу розпочався Великий піст за Григоріанським календарем. Він починається в понеділок. Тож ми прощаємося на 40 днів з м'ясом, але не прощаємося з гарним настроєм, з красивими, щирими, яскравими емоціями. Нагадаю, що це головне, що варто в житті колекціонувати. Красиві, приємні спогади – це той рай, з якого нас ніколи не виженуть. Те, що не піддається ані інфляції, ані експропріації. Дай Боже, щоб ніякі перешкоди не заважали нам подорожувати, насолоджуватись людським спілкуванням. Як сказав колись Антуан де Сент-Екзюпері, «Il n'y a qu'un luxe véritable, c'est celui de relation humaine». Немає більшої розкоші, ніж розкіш людського спілкування. Тож, до нових зустрічей, панове. З вами був Дмитро Чекалкін та програма «Саундчек».